Вітаю всіх, хто зараз з нами в ефірі новини. У ці хвилини у Тернопільському міськрайонному суді триває засідання у справі про вбивство таксистки Євгенії Кордупель, яке сталося 26 грудня 2015 року у Підволочиську. Зараз на засіданні перебуває наша знімальна група, більше розповімо о 17-й годині. І також про це дивіться на нашій сторінці у Facebook UA Тернопіль. Архієпископ Тернопільський і Кременецький православної церкви України Нестор підписав указ про приєднання парафії села Мирове Шумського району до Православної церкви України. Заяву прохання про це подали жителі села. Як повідомив один із них, Анатолій Синиця, перейти до Православної церкви України виявили бажання 166 із приблизно 216 опитаних парафіян храму. Від парафії храму святого архистратига Михаїла до села Мирове приїхали двоє представників. Вони привезли до Тернопільської єпархії заяву прохання про прийом до складу Православної церкви України. Також додаток до документа – список людей, які виявили бажання перейти до ПЦУ. Член громади Анатолій Синиця розповів, що минулого тижня серед членів релігійної громади провели опитування щодо переходу. 1 лютого відбулися збори. Проти Мирове, села Мирове, які виявили бажання бути в російській православній церкві, ну, ОПЦ-МП, ніхто не хотів. Писав, приймуть вас указ про те, що ваша громада приймається до складу Православної церкви України, хай Господь нам допоможе. Дякую, хай Бог допомагає. Вони отримали указ про те, що вони приймаються в Православну церкву України. Звичайно, що це ще не є повний пакет документів. Всі документи будуть виготовлені в найближчий час, як тільки буде до цього можливість, тому що зараз ми очікуємо з Києва документи про перереєстрацію нашої єпархії. Як тільки ми отримуємо можливість підписувати статути церкви України, відповідно, відразу ж ці громади серед перших вони отримують і свої пакети документів. За словами члена релігійної громади Анатолія Синиці, священик переходити разом із громадою до Православної церкви України не хоче. Він не хоче. Ну, поки що чекаємо, ще нема статуту. Буде статут, будемо тоді майно переписувати. В общем, тоді вже будемо конкретно. А зараз він проти. Ситуацію прокоментував архієпископ Тернопільської Кременецької Православної церкви України Нестор. З священником громада продовжує ніби вести переговори, хоча поки що станом на сьогоднішній день священник не висловив бажання йти в українську церкву. Це вже так, як у нього було дві парафії, обидві парафії перейняли рішення про перехід в українську церкву, то в нього зараз є вибір або залишитися повністю без місця служіння, або все-таки піти за своїми парафіянами на єднання з українською церквою. Марта Журавель, Андрій Прокопів, новини. Наразі зв'язатися зі священником, щоб почути його думку, нам не вдалося. Ми телефонували і йому, і будемо телефонувати ще. Зазначу, за словами архієпископа Нестора, після надання Томосу з російської до Православної церкви України на Тернопільщині перейшли 12 релігійних громад. Сьогодні розпочинається реєстрація на основну сесію зовнішнього незалежного оцінювання. Триватиме вона до 18 березня. Особи, які зареєструються і захочуть внести зміни до особистих даних або змінити предмети, які обрали для тестування, зможуть це зробити до 25 березня. Про це повідомив відповідальний за ЗНО на Тернопільщині Юрій Шайнюк. За його словами, для реєстрації потрібні реєстраційна картка, копія паспорта або, якщо він відсутній, копія свідоцтва про народження – а також для тих, хто закінчив школу у попередні роки, копію атестата про повну загальну середню освіту, зауважує Юрій Шайнюк. Реєстрація проходитиме на спеціальному сервері «Зареєструватися» на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Реєстрація відбувається якби в два етапи. Перший – у закладі освіти, а другий – безпосередньо вже в регіональному центрі оцінювання якості освіти. І треба розрізняти, що в нас є державна підсумкова атестація у формі ЗНО, і в нас є вступні іспити. Тому частина учасників, які вже отримали атестат про повну загальну середню освіту і хочуть вступати до вузу, то в них особливості реєстрації є іншими. Але переважна більшість наших контингенту наших учасників – це учні системи, випускники шкіл системи загальної середньої освіти, профтехосвіти і вищих навчальних закладів, коледжів. Тому
левова частка зареєстрованих буде з числа саме студентів, учнів. І особливістю реєстрації є те, що вони будуть одночасно реєструвати предмети як державної підсумкової атестації, так і предмети вступних іспитів, якщо вони хочуть продовжити навчання у вищому навчальному закладі. В програмі реєстрації, яка є на сайті Українського центру оцінювання якості освіти, треба чітко визначити категорію. Там є випускник системи загальної середньої освіти 2019 року, випускник минулих років, випускник або учень профтехучилища, або студент коледжу. А також там ще є категорія учасник тестування, які здобували освіту за кордоном. Тобто це є одна із особливостей і умов, що буде далі реєстрація продовжена правильно. Друге, це треба визначитися з переліком предметів, які є на тестування, адже всього можна зареєструвати 4 предмети, але разом з тим, з тих 4 предметів має бути і предмети державної підсумкової атестації, і вступних іспитів до вищого навчального закладу. Зазначу, особи, які хочуть взяти участь в основній сесії ЗНО, можуть зареєструватися за допомогою педагогів їхнього навчального закладу, каже Юрій Шанюк. За його словами, основна сесія ЗНО розпочнеться 21 травня тестуванням з математики і завершиться 13 червня тестуванням з хімії. Очікують, що на основну сесію тестування цьогоріч зареєструється понад 10 тисяч осіб. Два спалахи кору сьогодні зареєстрували на Тернопільщині. Захворіли 6 учнів Борщівської школи. У 5 із них легка форма захворювання. Вони знаходяться на амбулаторному лікуванні. І в одного учня середня форма важкості захворювання. Його госпіталізували в районну лікарню. А у Почаївській школі кір підхопили 7 учнів. У всіх середня форма важкості захворювання. Одного учня госпіталізували в районну лікарню. Про це повідомила завідувач відділу епіднагляду обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України Марія Павелєва. Судове засідання у Кременецькому райсуді за позовом Варвари Кухаревич, колишнього директора Почаївської школи, яке мало відбутися вчора, перенесли на 26 лютого. Вона судиться, щоб повернутися на посаду та вимагає грошової компенсації за звільнення. Про це повідомив депутат Почаївської міської ради Тарас Паляниця. За його словами, Варвару Кухаревич батьки учнів Почаївської школи звинуватили у розтрачанні коштів на ремонт навчального закладу, а також у поганому ставленні до учнів та до батьків. Батьки школярів зібрали близько 400 підписів. Була створена спеціальна комісія, яка визнала роботу директора школи незадовільною, і Варвару Кухаревич звільнили, каже Тарас Паляниця. Підняття рівня води у Дністрі на ділянці Галич-Заліщики очікують сьогодні та завтра через потепління на Тернопільщині. Про це розповіла синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Озимків. За її словами, виходу води на заплаву не прогнозують. Сьогодні до кінця доби на дорогах буде ожеледиця. Вітер південно-східний від 5 до 10 метрів за секунду. Температура повітря коливатиметься від 4 градусів морозу до 3 градусів тепла, каже Оксана Озимків. І на цю годину у мене все. Наступний наш випуск о 17-й годині. З вами зустрінеться моя колега Богдана Сарабона. Також наші новини переглядайте на сторінці у Facebook UA Тернопіль. До зустрічі!